Спортивний вікенд. У Дніпрі після молодіжного чемпіонату України на татамі вийшли ветерани дзюдо. Турнір для спортсменів, яким за 30 – частина 9-х літніх всеукраїнських ігор ветеранів спорту пам'яті Михайла Баки. Протягом дня чоловіки і жінки розіграли 16 комплектів нагород. Переможцем у командному заліку стала ветеранська збірна Дніпропетровщини. У неї 22 золоті, 11 срібних та 20 бронзових медалей. Свідком грандіозної спортивної події був і наш В'ячеслав Кулі. Прийшов, побачив, переміг. Легко та впевнено у ваговій категорії до 100 кілограмів тріумфував Михайло Кошляк. Президент Федерації дзюдо України власним прикладом надихнув на успіх партнерів збірної Дніпропетровської області. Хоча, зізнається президент, це було непросто. Я півтора року не тренувався, перенес дві серйозні операції. Вот сегодня первое соревнование. Но готовлюсь к чемпионату мира. Турниром, то есть борьбой своей, удовлетворительно считаю. Не хорошо, не отлично, удовлетворительно. Есть ошибки, над которыми надо работать, но еще есть время. Вдалий почин президента підтримали й інші лідери ветеранської команди Дніпропетровщини. Ось так невимушено за лічені секунди здолати суперника – це почерк справжнього майстра. Багаторазовий чемпіон світу і Європи серед ветеранів Ілля Чимчіурі ділиться. Дуже скучив за змаганнями. Не тільки я, по-моєму, всі соскучились. Коли вже год ми не виступали нікуди, тільки одні тренування, коли соревновань немає, як-то щось надоїдати. Ось це було, є таке. Ну, сейчас все вийшли, приїхали, тільки спасибо організаторам, так прекрасно провели, і всім ребятам, які вийшли поборотися, це вже не чемпіони всі. У ваговій категорії до 90 кілограмів перемогу святкував дніпрянин Євген Супрун. На турнірі Євген отримав почесну відзнаку у дзюдо – другий дан. Таке визнання надихнуло ще на одну перемогу, каже спортсмен. Головне, що ми тут. Ми на коврі, боремося, побачили друзів, суперників. Настоящий сьогодні, настоящий праздник дзюдо. Це як би признання нашої роботи, то, чим ми займаємося. Нам це подобається. Мені це подобається. Я люблю дзюдо. Не пасли задніх і представниці жіночої ветеранської збірної Дніпропетровщини. На домашньому турнірі вони здобули 5 золотих медалей. Одна з них в активі досвідченої Оксани Кравченко. Я участвую в цьому турнірі перший раз. Впечатлення хороші. Я навіть рада, що я участвую. Три схватки я вже виграла. Суперниці отлічні. Особливо суперниці з Британії. Дуже технічна дівчинка. Чемпіонат України серед ветеранів тривав майже 9 годин. За підсумками виснажливого марафону, збірна Дніпропетровщини завоювала понад півсотні медалей різного гатунку та посіла перше місце в командному заліку. На другому та третьому місцях – команда із Донецької та Кіровоградської областей. Те, що вони всі тут, вони вже побідителі. І я думаю, що це дасть їм... Каждому из них новый импульс их личной жизни и также в том, чтобы расти и соблюдать принцип спортивного долголетия. Вже за місяць чемпіони та призери поїдуть до Португалії на головний старт року. Там із 21 по 24 жовтня відбудеться ветеранський чемпіонат світу із дзюдо. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».